вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Підприємець Олександр Данилюк та завідувач кафедри університету Іван Зуляк залишили роботу і дім та пішли на війну. Сьогодні вони одні з тих, хто відзначають День добровольця. Великодні свята діти-вихованці інтернатних закладів Тернополя та області проведуть у родинному колі сімей волонтерів. Майже 15 тисяч паспортів громадянина України для виїзду за кордон оформили на Тернопільщині за перший місяць цього року. Праски, телевізори, пило-всмоктувачі та іншу побутову техніку збирають волонтери, щоб передати малозабезпеченим. Сьогодні, 14 березня, в Україні відзначають День добровольця. У цей день, в 2014 році, перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. У Тернополі урочистості проведуть завтра, 15 березня. Вранці на Миколинецькому кладовищі відправлять панахиду та покладуть квіти до могил воїнів АТО. На театральному майдані вручать нагороди учасникам добровольчих формувань. У школах проведуть уроки патріотизму за участю добровольців. У Тернопільському академічному обласному театрі актора і ляльки відбудеться святковий концерт. Про це повідомляють на офіційному сайті Тернопільської міської ради. Підприємець, який залишив власний бізнес і вже 4 роки захищає кордони України. Доктор наук, який покинув роботу викладача, щоб піти на фронт. Спеціально до Дня українського добровольця. Історії різних людей, яких поєднує одна війна. Олександр Данилюк з Тернополя поїхав добровольцем на фронт у червні 2014-го. Підштовхнули події Майдану. Вдома залишив власну справу, дружину та двох діток. Про те, що їде на війну, завчасно нікого не попереджав. Подзвонив, коли вже був на передовій. Більше 2 років служив у добровольчих батальйонах, потім перевівся в 44-ту артилерійську бригаду. Чоловік пригадує, часто місцеві жителі Східної України були більш негативно налаштовані до добровольців, аніж до солдатів Збройних сил. Хоча саме вони прийняли на себе перші удари війни на Донбасі. Доброволець взагалі на той період 14 там, роки, 15 початок, да? Тобто ми жили одним днем. Тобто ти сьогодні живеш, спілкуєшся з товаришем, буквально там за годину поступає вказівка, їдеш на операцію, і, там, чи там, товариша вже немає живих. У нас, як було, тобто, батьківщина, в першу чергу, тобто, не держава навіть, не цивіль, а батьківщина. Тому що батьківщина – це наше все. Це сім'я, рідні, близькі, історія, мова. От за це ми і боролися. Зараз Олександр Данилюк не на фронті. Через бойові поранення служить у Тернополі. Сподівається, як тільки стан здоров'я поліпшиться, знову поїде на схід. Ще одна історія про доктора історичних наук, професора Івана Зуляка, який у своїх майже 50 років добровільно залишив роботу, щоб поїхати на фронт. Завідувач кафедри в університеті був на війні кулеметником. Розповідає, колись служив у радянській армії. Тепер з'явилася реальна можливість захистити батьківщину. Ця річ була не такою спонтанною. Це не було явищем одномоментним. От побачив, захотів. Перше, це потрібно було в переносному розумінні боротися з сім'єю. Добрих півроку боротися з сім'єю, для того, щоб їх переконати, що я потрібен не тільки тут, але, може, більше десь і там потрібен, на Сході. Тому що немає якоїсь війни для жителів Донецької чи Луганської області, загалом для жителів Донбасу. Є війна, і ця війна, вона стосується всіх нас, всіх українців. Авторитетний науковець завжди виважений. Так про нього говорить колега Володимир Кіцак. Чоловік зізнається, такого подвигу від свого співробітника не очікував. І тут він зненацька говорить просту фразу. Знаєте, то, що він піде на фронт, він мені сказав, що десь 2 місяці до того, як він, власне, пішов у воєнкомат. І він, власне, не радився. Він сказав готову річ. Тобто я йду в армію, подивись, мовляв, як в нас буде, що на кафедрі і так далі, якщо треба, допоможе виконуючому обов'язки за кафедри. Своїм викладачем гордяться й студенти. Коли був на фронті, плели маскувальні сітки для бригади, в якій служив Іван Зуляк. Тепер разом вивчають історію. Дуже цікаві лекції він викладає. В мене викладав він історію культури. Історія культури – предмет цікавий, він цікаво його подає, завжди з якимись прикладами. Ось, завжди це якось так по-живому, вміє класно жартувати на лекціях. І це все разом створює якусь таку гарну атмосферу. У нього особливий підхід до студентів, оскільки кожного ранку хто запізнюється, він завжди зранку телефонує. Весь час до студентів звертається на ви і де ви є. Тобто це такий, можна сказати, більше викладач друга. Марта Жураваль, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.
Сьогодні Тернопільщина попрощалася із ветераном АТО Сергієм Кузнєцовим. Він був активним учасником Революції Гідності. Належав до 15-ї сотні Майдану, переніс важку контузію. Одразу з Майдану пішов добровольцем на фронт. Отримав контузію, демобілізувався у 2015 році. В останню путь Сергія Кузнєцова провели рідні, друзі, побратими та волонтери. Поховали бійця в Тернополі на Миколинецькому кладовищі. Йому було 47 років. Я з ним знайомий з серпня 2014 року. Ми потрапили служити в одну бригаду, один батальйон. Я був командиром механізованого взводу, а Сергій – агесник. Ми разом практично від початку, від навчань до 20 січня, коли до нас пішли танки і піхота, ми разом воювали, разом були на одному блокпосту. Хлопець геройський. Він ніколи не ховався і не було в нього такого. Він, в нього енергії дуже багато було, так що він завжди був кругом, де треба було і де не треба було. І всюди був такий хлопець живчик, бойовий товариш, і на нього було можна покластися. Шкода, що його на мене стало. Він буквально ще дня 4 тому мені дзвонив, питався, як справи. Цікавився завжди, що там, яка ситуація в мене. Та я до нього теж дзвонив. Ну, якийсь так було, вийшло так. Нас доля звела докупи, що ми стали такими бойовими побратимами. Степан Стефурак був студентом Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полія. Навесні 2014-го пішов добровольцем на Схід і не повернувся живим. Пам'ять про героїчного захисника України вшанували в Тернополі його побратими. Детальніше у сюжеті. Другий рік ми відзначаємо День українського добровольця. Степан Стефурак був одним з тих, хто добровільно пішов боронити державу від російського агресора. Йому було всього 19. Згадати героя, покласти квіти до його меморіальної дошки, яка знаходиться на одному з корпусів Тернопільського національного технічного університету, прийшли бійці українського добровольчого корпусу. Керівник обласного штабу правого сектора Назар Сарабун особисто знав Степана Стефурака. Тут в політехнічному навчався побратим наш 24-й Стефан Стефурак, в нього псевдонім був 24-й, нас всі по псевдонімах воюють якісь. Ось. Згадували про нього, згадували про те, що він був творча, талановита людина, поет, музикант, співак. Йому було всього 19, коли він загинув, один з наймолодших. От я його знав особисто, мені пощастило його знати особисто ще з Майдану. Іван Тима записався до українського добровольчого корпусу, щойно відслуживши в армії, а через декілька місяців уже пішов воювати на Схід добровольцем. Він теж прийшов згадати Степана Стефурака. Сьогодні такий день, що ми ходимо, згадуємо, відзначаємо своїх побратимів, багато полеглих, зустрічаємося. Чисто рахуємося на наше свято. Донедавна ставлення до бійців-добровольців з боку держави було доволі неоднозначне, продовжує Павло Тарасенко. Водночас констатує, є й певні зрушення у визнанні заслуг цих людей. Добровольчий корпус хіба воює, інколи можуть сказати, і потрібно доказувати, інколи потрібно доказати, показати ці матеріали, бо часто навіть смерті наших хлопців, поранення, вони проходять інколи досить таки незаміченими. Якщо самі про то не скажемо, то про те не скаже ніхто. Побратими Степана Стефурака зауважують, День українського добровольця – це день і їхнього загиблого товариша. Хоча трапляється, часто його відзначають люди, які не мають жодного відношення до фронту. Ми, напевно, як одна з тих підрозділів, які залишилися на фронті без ніяких статусів, ми є незаконні по факту, якщо брати по державних мірках, але ми досі виконуємо всі завдання, перед якими які поставила на нас наша нація і наша держава, тому що ми є сини свого народу. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. І сьогодні у День добровольця стартує акція «Великодній кошик на передову». Ініціатори – волонтерські організації, Греко-католицька церква і Тернопільська міська рада. З 15 березня триватиме благодійний збір продуктів харчування, засобів особистої гігієни, одягу для наших вояків на передовій. До 4 березня включно тернополяни можуть приносити дарунки для «Великоднього кошика» за адресою. Вулиця Текстильна, 8. Також у кожній парафії Греко-католицької церкви будуть організовані благодійні скрині. Хочу попросити всіх тернополян, всіх небайдужих, волонтерів, громадян, особливу увагу тим, хто вже відслужив і знає, як це отримувати тепло з дому, долучитися до цієї акції, до збору продуктів харчування довготривалих. Просимо збирати засоби особистої гігієни. Це речі, які потрібні завжди. Продукти, які кладуться в великодній кошик, для того, щоб хлопці могли відсвяткувати
гарне релігійне християнське свято, домашнє. Фури з продуктами на сході зустрічатимуть і розподілятимуть тернопільські та місцеві волонтери. За донецький напрямок відповідає Василь Конько, за луганський – Вікторія Лещенко з Лисичанська, позивний – Ромашка. Жінка вже четвертий рік волонтером до Тернополя приїхала, щоб поближче познайомитися з містом-побратимом. Моє перше волонтерство почалось в день визволення, 24 липня. В місті не було води, стояла спека. І перше, що ми з чоловіком робили, це закупляли воду і роздавали хлопцям, які ходили в броніках. Ви спілкуєтеся з солдатами? Чого їм найбільше хочеться? От зараз нас слухають люди, так, які можуть щось принести. Чого хочуть? Що кажуть? Ну, найперше вони навіть дзвонять і кажуть: «Ромашка, приїдьте, нам нічого не потрібно». Ну, коли вже буваєш у них, то бачиш, що потрібно якраз те тепло. Дуже вдячні, коли Василь прислав газировану водичку, то вони її, навіть зимою спрашували, а водички немає. От. Ну, є міста, якісь потрібно бензопили, комусь потрібно ще щось. Ну, ще, звісно, це не 14-й рік однозначно, але буває так, що дійсно, ну, срочно нам. Майже 15 тисяч паспортів громадянина України для виїзду за кордон оформили на Тернопільщині за перший місяць цього року. Упродовж 2017-го близько 115 тисяч. На даний час в підрозділах міграційної служби області неотриманими залишаються майже 4,5 тисячі виготовлених паспортів для виїзду за кордон. Їхні власники місяцями не звертаються, аби отримати їх. Деякі паспорти зберігаються вже майже рік, розповідає головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю і ЗМІ обласного управління міграційної служби Ірина Бойко. Якщо власник не отримав документа протягом 6 місяців від дня його оформлення, працівники територіального підрозділу Держміграційної служби письмово попереджають заявника про знищення паспорта. Це, напевно, можна пояснити однією з причин, може бути те, що громадяни мають можливість оформити два діючі закордонні паспорти. Тим часом, подавши заяву на оформлення закордонного паспорту, вони не очікують його отримання, а вирушають за старим документом за кордон. Працівники Державної міграційної служби відслідковують інформацію про неотримані документи. Великодні свята діти-вихованці інтернатних закладів Тернополя та області проведуть у родинному колі сімей волонтерів. Акцію «Запроси дитину на свято у родину» започаткував благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Доєднатися до почину запрошують усіх охочих. Наразі зголосилися 3 родини. Подробиці в сюжеті Любові Гадомської. Вихованець Тернопільського обласного дитячого будинку дітей шкільного віку Віталій Пулик не може дочекатися весняних канікул. Не тому, що набридло навчання. Хлопчик понад усе мріє потрапити у сім'ю, яка подарувала йому батьківську любов і тепло домашнього затишку. У мене скоро будуть канікули, я буду відпочивати в одній сім'ї. Я вже там був на Різдво, мені дуже сподобалось. Я їздив там в село, мені сподобалася собачка, господарка, ще бачив різних тварин, ходили в гості. До нас приходили, ми до них приходили. Я би ще хотів побувати в цій сім'ї. Тетя Надя приходила з Андрійком мене повідати. Знесли мені таку гарну машинку. Тернополяни Надія та Володимир Кривохатьки, які виховують семирічного сина Андрійка, взяли у родину вихованця дитячого будинку на різдвяні свята. Таке рішення прийняли вперше, отож дуже хвилювалися. Як з'ясувалося згодом, даремно. У нас дуже швидко налагодилися взаємозв'язок, потім ми відвезли його, поринули в такий повсякденний свій образ життя. От коли то я поїхала до нього декілька днів тому, відвідала його, і я так чомусь вирішила, що ми хочемо знову його на свято взяти, будуть весняні канікули. І якщо я його запитала, чи він хоче, тобто він сказав, що також так хоче в нас побути. Приємно було з ним провести час, тобто навіть коли ми його віддавали, трошки так важко було. Він позитивна дитина, слухняний. Волонтер благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Ірина Вакулюк розповідає, що дедалі більше сімей хочуть взяти у родину дітей з інтернатів на вихідні, свята або ж канікули.
Десятеро діток мали можливість побувати в період новорічно-різдвяних свят в сім'ях, тобто восьмеро сімей з нашої області. Вони пройшли всі етапи, які необхідно було, і вони запросили вихованців на цей період до себе в гості. Цього року ми вирішили знову відновити таку акцію, як запросити дитину на свята у родину. На даний момент вже є охочих троє людей. Звичайно, що це і попередні, які брали на період новорічно-різдвяних свят. Ну і далі ще надіємося, що і інші тернополяни, інші жителі нашої області долучаться до такої важливої місії. Надія Кривохатько каже, що не варто боятися брати у сім'ю іншу дитину. З любов'ю однозначно до цієї дитини підходити. Якщо дитина обділена такою батьківською вагою, однозначно треба дати той сімейний затишок. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Праски, телевізори, пилосмоктувачі та іншу побутову техніку збирають волонтери, щоб передати малозабезпеченим. Їх у Тернополі близько 500 осіб. Подробиці у сюжеті Наталії Назар. 88-літня Ганна Цибеняк живе одна 37 років. До пенсії працювала телефоністкою на комбайновому заводі. Жінка ще сама порається на кухні і дбає про чистоту в оселі. Подаровані праці дуже зраділа. Каже, що на мізерну пенсію не в змозі придбати. Я маю таку, але я на газі гріла, то не без тих, без проводів і гріла на газі, але то не здала. То треба, дякую вам дуже. Організатори зазначають, що сама ідея щодо технічного волонтерства з'явилась після спілкування на одному із форумів, де ініціативні люди ремонтували старі комп'ютери і віддавали. Я вирішив проекспериментувати з побутовою технікою. Я це описав на Фейсбуку, і було багато коментаторів, яким це сподобалось. Власне, я ще подивився на кількість тих лайків, поширень, і я так зрозумів, що ця ідея буде працювати. Наразі в списках людей, які потребують технічної допомоги, опинилося 500 тернополян, каже директор Тернопільського міського територіального центру обслуговування населення Віталій Хоркавій. 65-літня Галина Дмитрук, 25 років, пропрацювала на заводі в ливарному цеху. Вже 10 років жінка практично не пересувається. Розповідає, з десяток років тому у неї зламався телевізор. Нині не в змозі придбати новий. Я дуже задоволена, що мені дали, що ви мені привезли телевізор, бо в мене не було телевізора і не було за що купити. Я інвалід першої групи і живу на 1500 пенсії. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Неформальна освіта та ігрові технології. У Центрі науки Тернополя готують першу неконференцію «Міні-Едкамп Тернопіль». 16 березня у ній мають нагоду взяти участь вчителі, викладачі, громадські активісти, підприємці, які зацікавлені в якісному зростанні нової української школи. У неформальній конференції можна спробувати себе у ролі спікера. Є основні принципи заходу – це безкоштовність, принципільних ніг, що кожен обирає те, що йому до подоби слухає. І є принцип або ефект довгого хвоста, що кожен з учасників він зобов'язується не просто бути учасником, послухати, а оці знання втілювати, вміння поширювати серед інших педагогів і, власне, бути тим реформатором освіти, бути, ми називаємо себе білими воронами, бути тою білою вороною і робити якісні зміни в освіті. Річка Іква забруднена стічними водами, які зливають у Кременці, повідомляє начальник Держекоінспекції Едуард Ференц. За його словами, причина в тому, що очисні споруди комунального підприємства Кременецької міської ради «Міськводгосп» не спроможні очистити агресивні стоки, які скидають у річку. Кременецька державна адміністрація і районна рада отримали припис від екоінспекції ліквідувати забруднення на території Кременця. На це їм виділили місяць. Було у нас звернення Дубенської районної державної адміністрації про те, що їхні спеціалісти на своїй території поміряли річку Іква і сказали, що річка забруднена. А звідки може бути йти забруднення? Це зі сторони Кременця. Кременці в нас є потенційно тільки один забруднювач – це комунальне підприємство Кременецької міської ради «Міськводгосп». Але суть в тому, що до цього цей міськводгосп, згідно договору, отримує води від товариства з додатковою відповідальністю «Кременецьке молоко». Тобто молокозавод, який постачає туди, віддає стічні води, які є дуже агресивні.
і ті очисні споруди, які і так неефективно працюють в міськводгоспі, які навіть не спроможні очистити свої комунальні стоки, ті агресивні води попадають на ті очисні споруди, і фактично вони не очищені, попадають в річку Іква. На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!